Щось сама доріжка, яка веде з району прямо на сам, відповідно, саму базу відпочинку. Не пам'ятаю її назви. Здається, Поляна Гриль називається. Ну, ось так, в принципі, розбудовується. Більше вже розбудована сама база. Багато місць для відпочинку. Раніше тут були повністю дерева, кущі. От. А зараз тут можна непогано провести час. Єдине, що мало кущів залишилося. Би тут більше трави було. От. Футбольне поле імпровізоване, хоча ні, не імпровізоване, тут відбуваються місцеві матчі. Ну і відповідно сам комплекс. Тут, до речі, часто відбуваються різні громадянські заходи, танцювання. Ось, ну, також бачите, для відпочинку. Ну і, в принципі, сам кінець території і сама поляна. Це сам уже кінець території. Також більш-менш розбудували. Раніше тут було дуже багато чорників. От. Зараз тут час від часу прибирають. Видно саму річку, село. Ну, це вже пляжне місце, можна так сказати. Ще не дуже все розбудовано, в принципі. Але тим не менше зроблено. Ну, це мій дім, відповідно. Ми вже вдома.